препаратів з плазми крові нарешті з'явилось в Україні. Новий завод запрацював на Київщині. Тут вироблятимуть ліки для зупинки крові при гемофілії, травмах і операціях на імуноглобуліни, які допомагають боротись з хворобами. Дефіцит препаратів з плазми для України залишиться у минулому. У Білій Церкві запрацювало виробництво компанії «Біофарма», здатна забезпечити пацієнтів життєво необхідними ліками з плазми крові. Завод збудували з нуля. Його відкриття вважають без перебільшення історичною подією. Подбор людей, подбор обладнання, отработка тих процесу – це дуже складний процес. Він зайняв у нас більше 12 років, і це дуже важливий і тяжкий труд. Завод компанії «Біофарма» унікальний. За передовими обладнанням і рівнем технологій – єдиний у Східній Європі. Тут вироблятимуть життєво необхідні для хворих на гемофілію фактор 8, альбумін, який відновлює та підтримує об'єм циркуляції крові при травмах та операціях, а ще імуноглобуліни, які допомагають організму боротися із хворобами. Раніше все це ми купували за кордоном. Таких заводів всього 25 на всю планету Земля. 75% таких заводів сконцентровані в Сполучених Штатах Америки, інші в країнах Західної Європи. Україні не доведеться купувати, Україна зможе експортувати препарати з плазми крові, заключаючи контракти з урядами країн. Тут зможуть переробляти до 1 мільйона літрів плазми на рік. Це дасть змогу полегшити життя пацієнтів, а ще заощадити гроші державі, яка щороку витрачала на препарати майже 345 мільйонів доларів. Власне виробництво коштуватиме держбюджету утричі дешевше.